Я втомився. Думаю, всі втомились. Я відчуваю, що сил багато, але я дратівливий. Я починаю бачити тільки перед собою. Я не зауважую, що я голодний, що мені холодно, мені заважає якийсь дим і інші подразники. У мене багато сил, я активний, я працюю, я корисний. І таким чином я втікаю. Я втікаю від свого страху і тої паніки, яка довкола. І це важко, тому що ця втома, яка в мене є, вона стане перевтомою. І я можу перетворити свою бузу для оточуючих. І можу стати неадекватним, можу вчинити якусь помилку, тому що я вже критично не мислю, в мене не ясна голова. І тоді я потребую, щоб мене зупинили люди, які поряд, щоб загорнули мене в теплу ковдру. Сказали: Орес, сядь, на тобі, щось гаряче попий, бо їсти я не зможу, шлунок не приймає. От, і поспати я не зможу. І тоді простий людський доторк, коли хтось візьме мене за руку, скаже, що тобі треба, що тобі важливо. Просто відчуття цієї теплої руки, іншої людини, відчуття теплої ковдри, дасть можливість мені відчути частку того життя, яке закінчилося 6 днів тому. І я, ймовірно, засну. І якби я не спав, я відпочину і зможу тоді з новими силами взятися за оборону нашої країни.